Екстрена заява Трампа, звільнення Єрмака, влада догралась. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні! Він каже, що Путін буде сприймати за слабкість, якщо хтось до нього прийде з мирними пропозиціями. Це говорить людина, яка в Сенаті близька до Трампа буде його головним союзником. Далі, що ми маємо, європейський парламент закликав. Німеччину дати удари Таурусами дозволити. і вони кажуть, ну раз ви вже вписалися за Україну і пообіцяли допомагати і підтримувати так. Друзі, майте совість, дозвольте бити. Ну і ще одна історія. Дмитрий Медведєв дав задню, каже: ми що, дураки ядерки стріляти. Самим страшно. Таке інтерв'ю він давав аль Арабія і переконував глобальний південь в тому, що ні-ні ні, Росія стріляти не буде. сумашедших у руководстві Кремля. Ні, от цим би я ще поспорив, а на рахунок того, що їм страшно стріляти ядеркою, це правда. І те, що Путін після ударів по них не використав ядерку, а використав напівміру, це теж правда. Давайте все це проаналізуємо, тим більше залужний там є заява ще одна про те, що власне. Росія може прийти в 27-му з новим наступом чи новим контрнаступом, коли відновить свої сили. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Тут оперативна аналітика, тут інсайди. Ми з вами боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка надзвичайно важлива. І друзям обов'язково своїм порадьте. Власне, почну з новини. Я сьогодні частину вам її розповів, частину ні. А Віктор Ющенко, більш за все, був отруєний. Російськими спецслужбами, це в тому великому документі, який публікував Блумберг. Ну і власне там говориться, скільки людей, скільки опозиціонерів вбила Росія, і, власне, підозрюють, що Ющенко теж міг бути одним із них. Ви пам'ятаєте, що зі смішком, який зараз, до речі, десь перед війною зник, точніше, так, перед війною був суперпопулярний а війну зник. От. Хтось каже, що це він мав бути тим генералом, до яких звертався Путін, візьміть власть в свої руки. Ну, щось пішло не так. І в росіян, і в генералів, і, власне, якраз на дачі із смішком Ющенко їв суші. І, власне, ці суші були наколиті. Явно не апельсинки, але наколиті були російською хімією, яка власне до цього і призвела. Це теж, до речі, важливо знати, тому що сьогодні 20-та річниця майдану. Це 20-та річниця того часу, коли Україна в. Перше вийшло, ну ж таки, якщо не рахувати революцію на граніті, але вперше за європейський вектор розвитку, вперше за НАТО, вперше за ЄС, так не все тоді вийшло, але це така серйозна заявка на рух України в західний клуб. Зараз це вже знову ж велика війна, це вже третій врив України в цей клуб, і робимо все можливе, щоб якраз таки він був успішним. Залужний виступаючи. На ОПЕ сказав, що зараз застопорилась війна в тому значенні, що і Росія не може щось запропонувати супер такого винахідливого. Мовляв, раніше ж могли по 100-200 кілометрів день іти, а сьогодні їм доводиться стояти на місці, і все через те, що було винайдено багато різних роботів, дронів. Ну і власне переможе той, хто зможе тут модернізуватися максимально. Але залужний каже, що Росія, коли відновить сили і засоби в 27-му році, може піти більш е сильно і, власне, може завдати більше ударів. Наймовірніше за все, все ж таки, буде така тактика, каже залужний, яку зараз ворог застосовує на українській території, так звана тактика виснаження. Прописана в російських підручниках тактика осади, яка призводить до знищення, перш за все, економічного стану, морального, і, до речі, як наслідок те, що ми маємо зараз на полі бою, ми не бачимо глибоких проривів супротивника. тобто вони намагаються нас тримати в осаді. Ну і 27 рік, коли вони можуть вирватися з цієї осади і піти далі. Власне, переходимо до Трампа і власне союзника, його, який каже, що Путін буде сприймати за слабкість пропозицію Заходу. От, це говорить представник Сенату, якого звати Майк Раунс. І який каже: якби мені не хотілося вірити. Ми можемо вести переговори з тиратом. З тираном я підозрюю, що ми обманюємо себе. Чи вірите ви, що цей тиран, якщо ви запропонуєте йому частину вільної країни, зупиниться? Я хотів би сказати, що є легкий вихід, але його немає. Раунс також висловив розчарування, тим, що США не надали Україні більше зброї для перемоги в війні, передає ЗН. Я дуже розчарований тим, що ми не змогли надати їм усе необхідне обладнання, всі системи озброєнь, які їм потрібні, щоб відповісти на тиранію з боку Росії. Поки союзники Трампа критикують самого Трампа. Трамп зустрічався із Марком Рюте. Зрозуміло, що говорили про Україну. Зустрічалися вони вчора, в п'ятницю, 22 листопада. Ну, в красивих місцях на Палм-Біч, в маєтку Трампа на його Мар-Лаго. Як повідомляє телеграм-канал Топор в державі є джерела в США, що заявляють, що Трамп поставить ультиматум Зеленському звільнити Єрмака. Нині Зеленський, як Верховний головнокомандувач завантажений воєнними питаннями, а Єрмак повністю відповідає за переговори з міжнародними партнерами, веде комунікацію з парламентом, урядом та силовим блоком. З перших тижнів війни керівник ОП взяв на себе низку принципово нових завдань. Разом із колишнім генсеком НАТО Андерсом Фогом Расмуссеном він очолив робочу групу, яка розробила Київський документ безпеки систему міжнародних гарантій безпеки, які Україна хотіла б отримати ще до закінчення війни з Росією. Разом із колишнім послом США в Росії Майклом Макфолом створив іншу групу. Яка працювала над санкціями щодо росіян, причетних до агресії проти України та юридичних осіб, які фінансують війну, також він лобіює створення міжнародного трибуналу, який міг би засудити керівників Росії за війну проти України. Саме Єрмак презентував послам країн Великої Сімки Український План миру, презентований на міжнародній арені від імені президента Зеленського. Андрій Єрмак, маючи контакти з попередньої роботи, періодично привозить до України зірок шоу бізнесу світового масштабу. Мільйони людей, чи не в прямому ефірі, бачать, як Боно виконує свої хіти у київському метро, Анджеліна Джолі під звуки сирени повітряної тривоги поспішає у бомбосховище на львівському вокзалі. А Шон Пен передає Володимиру Зеленському на зберігання до закінчення війни свою статуетку Оскара. Демонструючи таким чином віру у перемогу України, розширюється сфера впливу керівника ОП і на внутрішню політику. Після звільнення Кирила Тимошенка, який відповідав за регіони, цей напрямок очолив Олексій Кулеба, якого називають протеже Єрмака. До цього Кулеба був заступником Віталія Кличка в КМДА. В одному з інтерв'ю мер Києва зізнався, що його рекомендував саме Андрій Єрмак. Під запис представники різних органів влади кажуть, що співпраця з Офісом президента конструктивна та ефективна, а не під запис, дехто скаржиться на надмірне бажання впливати та все контролювати. Єрмак стоїть поряд з президентом під час важливих візитів, випередивши прем'єра та ключових міністрів, проводить важливі переговори про зброю. Саме його, а не Зеленського, просить про обмін в Росію експрезидент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв, якого звинувачують в Україні у Держзраді. Андрій Єрмак разом із Валерієм Залужним проводить переговори з американцями про ситуацію на фронті і плани українських військових. А в своєму телеграмі рибусами повідомляє про результати міжнародних переговорів та військову допомогу. З керівником Офісу президента співпрацюємо злагоджено, як одна команда. Особливо важливі його переговорні зусилля для збільшення міжнародної підтримки ЗСУ передав залужний ВВС короткий коментар з цього приводу. Хоча питання обміну полонених ще рік тому передали ГУР, Андрій Єрмак далі координує цей напрямок. За словами Кирила Буданова, зустрічі з керівником ОП відбуваються регулярно. Як в рамках роботи координаційного штабу щодо військовополонених, так і з інших питань. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Думка у кожного різна, та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!